12 година, час новин на АТР. Ви дивитеся «Заман», 4 грудня, 1376-й день анексії Криму. Студія Ескендер Мометов. Танкові атаки. У зоні АТО знову загострення. Один український воїн загинув, ще 4 поранені. Штаб антитерористичної операції заявляє, бойовики, не ховаючись, використовують заборонене Мінськом озброєння. Минулої доби українські позиції активно атакували танки. Крім того, у кількох точках ворог обстрілював шансів Збройних сил України мінометами важкого 120-го калібру. Біля Пісків диверсійна група бойовиків намагалася штурмувати укріплений район українських військових, однак із втратами відійшла. Українських силовиків помирять у Вашингтоні. За словами посла України у США Валерія Чалого, в американській столиці від учора перебуває директор антикорупційного бюро Артем Ситник. Невдовзі мають прилетіти керівник спеціальної антикорупційної прокуратури Назар Холодницький та заступник генпрокурора Євген Єнін. Гучний скандал поміж ГПУ та НАБУ розгорівся навколо ситуації з заступницею керівника Державної міграційної служби. НАБУ стверджує, ДМС за хабарі роздавала громадянство іноземцям. Аби довести це, агенти бюро півроку слідкували за співробітниками відомства і спробували підкупити Діну Пімахову, заступника очільника відомства. На цьому етапі їх зупинили спільними зусиллями СБУ і ГПУ. Генеральний прокурор Луценко операцію антикорупційних детективів назвав незаконною провокацією. Згодом прокуратура опублікувала прізвища агентів бюро, які працювали, у тому числі під прикриттям. Пікантності ситуації додало те, що НАБУ операції проводить спільно з американським ФБР. Напевно, тому з'ясувати стосунки силовики цілком випадково збираються у Вашингтоні. NewsOne за колючим дротом. З учорашнього дня активісти блокують один із в'їздів телеканалу NewsOne. Вони склали барикаду із мішків з піском та перегородили дорогу колючим дротом. Люди вимагають вибачень за сепаратистські ідеї, котрі звучать в ефірі телеканалу. А від офіційного власника телеканалу Євгена Мураєва вибачень за те, що Революцію Гідності він назвав державним переворотом. Блокувальники також хочуть, аби канал змінив свою політику з ватної прокремлівської на патріотичну проукраїнську. На захист каналу вже стали депутати від опозиційного блоку, представники влади за часів Віктора Януковича та Міхеїл Саакашвілі. А голова Національної спілки журналістів України закликав силовиків убезпечити журналістів телеканалу від тиску. Прес-служба засобу масової інформації заявила, за акцією стоїть організація «Братство», лідером якої вважається Дмитро Корчинський. Сьогодні міністр внутрішніх справ Арсен Аваков звернувся до блокувальників через Твіттер. Перше – Мураєв – мерзотник і провокатор. Друге – звертаюся до протестувальників. Блокування NewsOne треба припинити. Не варто із негідників робити страждальців. Третє – власникам і редакторам каналу варто припинити провокувати людей. Четверте – Нацполіція прийме рішення по першому, третьому у межах компетенції. 2,5 тисячі людей замість обіцяних 5 прийшли напередодні ввечері на марш за народний імпічмент. Ходу організував рух Міхеїла Саакашвілі. Головна вимога до влади – ухвалити в Україні закон про імпічмент. Вважають, він дозволив би зменшити корупцію та уникнути узурпації влади. Під синьо-жовтими та червоно-чорними прапорами мітингувальники збираються у парку Шевченка. Президенту імпічмент, недовіра владі, ганьба такої владі. Надо прийняти закон, який мог би обмежити владу президента. Колонами мітингарі рушили центром столиці. Охорону спокою 2,5 тисяч учасників протесту забезпечували 1200 поліціянтів. Супроводжуємо для того, щоб не було ніяких провокацій, щоб не було контракцій, щоб мирне зібрання відбулося. Колона пройшла Хрещатиком, алеєю Небесної Сотні до парламенту. Учасники акції пояснюють, не згодні з нинішнім курсом України. Закон про імпічмент, вважають, дозволив би зменшити корупцію та уникнути узурпації влади. Під Верховною Радою мітингарі розтоптали плакати із передвиборчими обіцянками президента Петра Порошенка. І вже на Європейській площі оголосили свої вимоги. Організатор акції Міхеїл Саакашвілі закликав депутатів ухвалити законопроект про імпічмент та антикорупційний суд. У середнього класу України є враг. У нас є враг, і враг – це олігархи. Це наш враг – олігархат. За його словами, імпічмент – це можливість уникнути ще однієї революції. Без революції хочу. Ніхто не хоче революції. Хоче мирних змін на краще. Нині на українцях наживаються олігархи, вважають учасники протесту, і погрожують радикальними заходами. Хтось з них опиниться в Монако, хтось з них опиниться
опиниться в Ростові, хтось з них опиниться, сподіваюсь, на Шибениці, отут на Майдані. Будь-які інші спроби далі атакувати людей, будь-які інші спроби далі забрехувати суспільство, будь-які інші спроби далі здавати нам Путіну, для вас будуть означати одне: доля Януковича буде викликати у вас заздрість. Міхаїл Саакашвілі заявив, що його штаб готує наступну акцію вже за тиждень. У подальших планах протестувальників навіть обмежити доступ президента Петра Порошенка до робочого місця. Олена Стецюк, Іслам Пінка, Заман, АТР. 7 українців травмовані у ДТП у Росії. Там пасажирський автобус вилетів з траси в кювет. Люди прямували рейсовим маршрутом з Києва до Москви. У Курській області автобус несподівано злетів з траси. У салоні на цей час перебувало 25 пасажирів. Травм зазнали 7. Усіх екстрено шпиталізували. Поранення виявилися неважкими. 5 людей майже одразу після надання допомоги відпустили з лікарні. Чому саме автобус з'їхав з траси, треба з'ясувати. Попередня версія – водій заснув за кермом. О 13-й за Києвом військовий окупаційний суд оголосить, де саме під вартою чи на волі 6 звинувачених у так званій справі Хізбут Тахрір чекатимуть суду. Йдеться про Ялтинську чистку Мусліма Алієва, Емір Усіна Куку, Енвера Бекірова, Вадима Сюрика, Рефата Алімова і Арсена Джипарова. Окупанти пустили на засідання родичів. Зайти до зали змогли 16 рідних політв'язнів. Решту тих, хто прийшов підтримати політв'язнів, до зали не пустили. Попри дощ, кілька сотень людей очікували вердикту на вулиці. Я пришел, чтобы поддержать наших братьев, потому что они не террористы, не экстремисты. Если мы вот так не будем приходить, завтра каждому любому приведут и вот так заберут и будут судить, а мы все будем в окошко смотреть. Нам надо Аллаха бояться, а не тех козней, которые нам строят. Суд розглядав міру запобіжного заходу. Адвокати клопотали про домашній арешт. Утім, прокуратура наполягає, аби підозрювані були під вартою і ще 6 місяців. Так как их обвиняют в госперевороте и других таких статьях, они не надеются, что их кто-то отпустит, потому что государство и боится. Этих 6 ребят государство боится. Это государство, у которого есть оружие ядерное, огромная армия, государство, которое воюет в Сирии, в других горячих точках. Вот она боится 6 ялтинских ребят. Найближчим часом суд має розпочати розгляд справи по суті. Оскільки йдеться про тероризм, справу вже забрав під свою юрисдикцію військовий суд Ростова-на-Дону. Та адвокати обіцяють клопотати, аби слухання таки відбувалися на півострові. Их должны этапировать туда, потому что дело уже переведено в Северокавказский окружной суд, оно уже находится в Ростове, это дело. Ну, его сюда, видать, опять привезли сейчас, опять. То есть они уже находятся под ведомством этого военного суда Ростова. Уперше за довгий час із заарештованими побачилися і поспілкувалися їхні рідні. Кажуть, попри тривале ув'язнення, чоловіки мають бойовий дух і налаштовані на боротьбу за чесну. Нам удалось его увидеть, в том числе и других братьев, которых мы, нашего соседа знаем, Анварака. Выглядят все очень хорошо, несмотря на то, что они довольно-таки бледные, но состояние здоровья у всех удовлетворительное. Ну, Арсена немного мучает кашель его. Мы так и не получилось у нас в СИЗО добиться ему обследования. А так, в общем, держится хорошо, все улыбаются, все чувствуют поддержку джамата, все очень прочувствовали вот этим вот. Поговорить нам не удалось. Да. Несмотря ни на что, они в свою защиту достаточно аргументированно выступают, подают ходатайство, что не заслуживают они нахождения в СИЗО, и они тоже заинтересованы в исходе этого дела, чтобы сняты были все обвинения, чтобы рассмотрено было, что действительно они не имеют никакого отношения к тех лживых обвинениях, которые пытаются обвинения предъявить, да, такое.
Серед питань щодо підсудності справи суд також розгляне питання продовження запобіжного заходу одному з фігурантів справи Мірусіну Куку. Міжнародна організація Amnesty International закликала усіх користувачів Фейсбуку долучитися до так званого онлайн-шторму. Він щойно розпочався. Учасникам необхідно опублікувати на сторінці дописи з хештегом «FreeKuku». Гала в соціальних мережах допоможе привернути увагу до цієї справи та дасть можливість підтримати Мірусіна Куку та його родину. Ця онлайн-акція триватиме сьогодні цілий день. Ми закликаємо людей шерити хештег «FreeKuku» або «Свободу Куку» і вимагати звільнення або писати від себе слова підтримки родині Еміра Хусейна Куку та всім кримським татарам, яким зараз так необхідна наша підтримка. Російську Матильду пікетували проукраїнські активісти у Нью-Йорку. Ввечері у суботу 17 людей, загорнутих у синьо-жовтні прапори, вийшли під будівлю Манхеттенського державного коледжу, де мала демонструватися стрічка, та закликали її режисера Олексія Учителя відкликати свій підпис з листа на підтримку анексії Криму. Про це у своєму Фейсбуці повідомила Юлія Городецька, українська журналістка. Вона зазначає, тим, хто у 2014-му підтримував окупацію Криму Росією, не місце в цивілізованому суспільстві. І з такими пікетами у Нью-Йорку вони щоразу виходять, коли приїздять хтось з діячів культури, що поставили свої підписи на підтримку анексії Криму. Утім, цього разу організатори на пікет ніяк не відреагували. Нам абсолютно начхати на художні достоїнства, недоліки цього кіношедевра. Позиція проста. Відкликаєш підпис з ганебного листа, приїжджаєш з гастролями в цивілізацію. Ні – по Золотому кільцю. Звільнити Сінцова, Кольченка, Карпюка та інших понад 60 проукраїнських політв'язнів, незаконно утримуваних в Росії. Такий лист передали представники українського посольства у Великій Британії держсекретарю у закордонних справах цієї країни Борису Джонсону. Незабаром із офіційним візитом він відвідає Росію. Провідні українські правозахисні організації, що підписалися під листом, попросили Бориса Джонсона посприяти у звільненні українських політв'язнів. Масове ДТП за участю неповнолітніх у Криму. У суботу ввечері ВАЗ-2106 вилетів у юрбу підлітків. Аварія сталася в селі Братське Перекопського. Раніше це був Красноперекопський район. В результаті 8 дітей віком від 14 до 16 років опинилися в лікарні. Діти розповіли, йшли до крамниці, як раптом в них влетів автомобіль. Водій з місця аварії не тікав, їхав замість дозволених 20-60. Чому – не пояснює. Всіх постраждалих з місця аварії забрали карети швидкої допомоги і доставили в травматологічні відділення лікарні міста Яни-Капу, Красноперекопськ. Зараз їхньому життю нічого не загрожує. 2 вже відпустили додому. Решту, кажуть медики, випишуть вже до кінця цього тижня. Обратилось 8 подростков. Из них 2 были направлены с легкими травмами на амбулаторное лечение. 6 были госпитализированы. 1 из них был транспортирован с санавиацией в состоянии средней тяжести в Республиканскую детскую клиническую больницу. Остальные 5 здесь, в принципе, состояние их относительно удовлетворительное. 25 людей, серед них щонайменше 6 дітей, загинули у Сирії після масового авіаудару військ Асада. Про це повідомляє Сирійський центр моніторингу з прав людини. Це сталося в районі Східна Гута. Ця територія з 2013 року контролюється повстанцями, невдоволеними політикою Дамаска. Зі всіх боків вона оточена урядовими військами, регулярно піддається атакам асадівської армії. Б'ють переважно по цивільних кварталах. Східна Гута – один із районів, який за домовленостями Росії, Ірану та Туреччини мав би бути зоною деескалації. Там проживає майже 500 000 мешканців. Тонкощам стародавнього кримсько-татарського обряду розпису тіла хною вчили цими вихідними киян. Для охочих опанувати мистецтво організували майстер-клас. Про подробиці розкаже Ільвіна Сідбулаєва. Розпис рук хною – один з найгарніших обрядів кримських татар. Усім тонкощам хоче навчитися кримчанка Зарема Абдураманова. Розповідає, раніше займалась флористикою. Тепер вирішила опановувати і це мистецтво. Хоче дізнатись, що саме означають символічні візерунки. Узнала, що означає символ миндаль. Що означає миндаль – це символ юної дівчинки. Тюльпан – це символ юноши. Я цього не знала раніше.
Также символ гранат, нар, он означает достаток. БДМ все-таки красивее смотрится на фесе. Знак крымских татар, то есть, который ассоциируется с женским началом. Скорее всего, нужно делать его поменьше, как цветочком. Я думаю, что будет намного симпатичнее и нежнее смотреться. Кожному учаснику майстер-класу видали хну та чистий папір, бо спочатку учасники тренуються малювати на папері і лише потім на руці. Усі візерунки мають свій зміст. Подружжя киян Інна та Євген на малюнку відобразили своє кохання. А сегодня муж нанес мне сердечко, а я ему и обручальное кольцо. Вот только что. Он будет чуть-чуть светлый, а потом потемнеет. Вот Кирилл, он мой сосед по парте, он добрый. Я думаю, что он скажет: ух ты, Настя, как красиво. Студентка імені розповідає, ще у Криму брала участь у кримсько-татарському обряді хна-геджесі – дівочому вечорі у ніч перед весіллям. Дань крымско-татарским традициям. Каждый символ что-то обозначает. И я видел несколько раз, как рисовали невестам белых хной. То есть это очень символично, так красиво. Мне очень нравится. Для розпису тіла хною використовують різні кольори. На руках нареченої зазвичай вона біла, в щоденному житті коричнева. Малюнок на руці тримається до 3 тижнів. В Крыму очень часто проходят такие мастер-классы, а тут это новшество. И хотелось бы донести нашу культуру. Цель этого мастер-класса была познакомить жителей Украины с культурой крымских татар. Ільвіна Сейтбулаєва, Ислям Пінка, Заман, АТР. Наразі це всі новини. Аби знати більше, дивіться наступний випуск «Заман» менш ніж за годину. Будьте з нами.